Нащо тобі це болото? Чого ти мерзнеш там? Нащо тобі там їхати кудись? Я це люблю. Мені подобається це. Я отримую від цього масу задоволення, купу адреналіну. І я практично на всьому вже їздила. МТЛБ, БМП. Одним словом, мені вже навіть хлопці в Мар'їнці коли сказали, що права вийдуть на БТР. Так що, ну, жартували, звичайно. Люблю автомобіль, люблю швидкість, люблю підвозити когось, дуже люблю робити добру якусь справу, бо завжди каже, навіть наш священник каже, не спитається в тебе, яка в тебе була машина, а спитається, скільки людей ти підвіз. Моя любов до автомобіля найближче з дитинства. Ще коли батька був старенький москвич, я завжди сідала за кермо і коли мені там вже було, там, напевно, 14 років, я завжди просила його, щоб він мене навчив їздити. І після того я здала на права і ну, від 16 років в мене, походу, права вже є. Це на дорога у Красногорі. Ще 15-16 років нас страшенно обстрілювалося. Коли ми вже заїжджаємо безпосередньо в зону бойових дій, то на блокпостах до мене відносяться позитивніше, ніж до чоловіка за кермом. Чому? Не знаю. Я відразу посміхаюся і відразу звертаюся до хлопців там «Слава Україні!» або «Доброго здоров'я!» Часто казали до мужчин, які поруч зі мною, «А чому ви не за кермом? Чому ви там віддаєте дівчині?» А вони кажуть, «Та ще би та дівчина хотіла сісти збоку, то взагалі було б круто». Було навіть таке, що нас з мінометів обстрілювали. Я була за кермом, ми по об'їзній Донецькій їхали, і хлопці попереду, які їхали нас, вони дуже налякалися. Вони думали, що я теж злякаюся і невідомо, що буду робити. А я насправді абсолютно так взяла себе в руки, і ми, Бог нас любить, напевно, і нам посилає таких ангелів, які нас бережуть, і насправді немає жіночих чи не жіночих справ. Є справа улюблена, чи справа таку, яку я хочу попробувати. Якщо я її буду робити належним чином і мені це сподобається, чому не робити? Я буду ж її робити з задоволенням. Я можу дуже багато.